Острів Ява – улюблене місце відпочинку туристів з усього світу. У ці вихідні тут на одному з пляжів виступав популярний місцевий колектив «Seventeen Band». Та вечірка перетворилася на справжнісіньке жахіття. Її змило в океан цунамі. 20-метрова хвиля утворилася через виверження вулкана на одному з островів Індонезії. На сьогодні відомо, що стихія забрала життя 281 людини. Ще 57 вважаються зниклими безвісти. Кількість поранених сягає 1016 осіб. Більш як 11 тисяч жителів покинули свої будинки. Інколи і в раю бувають катаклізми.